Сполучені Штати мають допомогти Україні виграти цю війну, інакше Росія віддасть Китаю критично важливі для сучасної промисловості корисні копалини, які знаходяться в українських надрах. Ціль нанести нашій країні пораження Байден не знімає. Мир по-американськи – це слаба і уніжена Росія. Про це заявив американський сенатор-республіканець Лінсі Грем. Українці сидять на 10-12 трильйонах доларів критично важливих корисних копалин. Вони могли б бути найбагатшою країною в усій Європі. І цими активами Путін хоче поділитись з Китаєм. Якщо ми зараз допоможемо Україні, вона стане для нас найкращим бізнес-партнером в майбутньому, наголосив сенатор. Він зауважив, що в разі перемоги Києва критично важливі мінеральні активи можуть бути використані Україною та Заходом. Тож давайте допоможемо українцям виграти цю війну. Ми не можемо дозволити собі її програти, підкреслив конгресмен. Ну, якщо почати з останнього, то, звичайно, в Москві, як ніколи, бісяться, і це викликає там шалену ненависть до всього того, що стосується Заходу. Як же так? Вони себе проголосили продовжувачем Радянського Союзу, і тут їх взяли і так нахабно кинули. Але, ну що ж робити, не треба повторювати злочинів фашизму, не треба ставати послідовниками цього фашизму, і все було б добре. Тому тут, як кажуть німці, «Зельбер Шульд», тобто сам винний, що зробив, те і отримав. Тому я думаю, що з цим все зрозуміло, крім ненависті, злоби і всього іншого, з Москви ми зараз нічого чути не будемо. Але в кінцевому рахунку вони зробили свій вибір, тепер вони мають наслідки цього вибору. Відносно самої атмосфери і символічності, ви знаєте, пане Пітере, я чомусь, дивлячись на цю всю церемонію щемливу, справді, треба було тільки побачити обличчя цих кількох ветеранів, те, що вони говорили, щоб уявити собі, що тоді відбувалося 80 років тому на тих пляжах Нормандії, скільки там полягло людей, скільки страждань пережили ті американці і британці, які висаджувалися на узбережжя Франції. Але ви знаєте, я чомусь думав не про Нормандію, а я думав про Крим. І от як свого часу Нормандія стала таким провісником змін у ході всієї Другої світової війни, так я думаю, що зараз ми десь перебуваємо напередодні того, що крах фашистського російського режиму почнеться так само з того, що впаде російська воєнна потуга в нашому українському Криму. І я думаю, це буде початком його путінського режиму кінця. І от мені чомусь оці паралелі прийшли більше до думки, коли от я слухав і рядових ветеранів і політичних діячів, лідерів, які говорили про значення цієї події. Я думаю, що ми повинні розуміти, що історія таки робить певні кола, і в кінцевому рахунку дуже жорстко карає тих, хто хоче повернути хід її історії назад. Те, що робить Путін, це якраз типовий приклад того, що він хоче повернути історію нас з вами, живих людей, в ті жахливі роки 20-го століття, коли фашизм і комунізм намагалися диктувати волю всьому людству. Але історія така, знаєте, пані доволі вередлива, і вона прекрасно розуміє, що треба робити, і я думаю, що ця спроба Путіна повернути колесо історії назад, вона буде дуже-дуже для нього фатальною. Пане Володимире, у берегах, так скажімо, урочистості в Нормандії президент України зустрівся з президентом США, де Джо Байден оголосив про новий пакет. Водночас в одній заході в Нормандії стало відомо, що
Білий Дім дозволяє використовувати свою зброю не по території Росії, тільки біля кордону. Удари, наприклад, по Москві та Кремлю заборонені. Цей обмежений дозвіл від США – це взагалі прорив? Чи все ж таки варто працювати далі над тям всіх обмежень? Ну, очевидно, що не може йтися про те, що ми повинні обмежувати себе в тому, щоб завдавати ударів по тих військових об'єктах, з яких вбивають українські громадяни. Що значить не бити по Кремлю? А чому ми повинні терпіти, коли б'ють по нас? Ми що, забули, як російська ракета розірвалася біля будинку, біля червоного корпусу університету на Володимирській вулиці? Я особисто дуже добре це пам'ятаю. Я бачив от ту величезну вирву на місці дитячого майданчика. До власне адміністрації президента, там, я не знаю, може по прямій менше кілометра. То це нормально? Тобто так росіяни можуть бити, вони можуть знищувати чи намагатися знищувати Київ, а ми повинні утримуватися від того, щоб знищувати Москву? Да ні, це, я думаю, нелогічно. Але якщо брати навіть не політичні центри, а брати ті аеродроми, з яких піднімаються стратегічні бомбардувальники, вони знаходяться, правда, не в Москві, вони знаходяться на Кольському півострові, трошечки так північніше, недалеко від Мурманська. А що, коли звідти вилітають смертоносні ці ракетоносці, ми не повинні їх там на місці збивати? Це якась особлива логіка, тобто вони повинні підлетіти до Каспію, розвернутися, випустити ракети і спокійно собі відправитися додому. Я думаю, що це логіка абсолютно неадекватна. Тому ми повинні тиснути, ми повинні пояснювати і повинні переконувати, що жодних цілей військового характеру на території Росії, які ми не повинні знищувати, немає. Інша справа, коли йдеться про цивільні об'єкти, тут нема про що говорити. Але те, що стосується військових об'єктів і об'єктів інфраструктури, яка допомагає вести війну, це абсолютно законні цілі згідно з статутом Організації Об'єднаних Націй. Тут немає про що говорити. Пане Володимире, ще трохи про позицію Франції. Макрон, президент Макрон, також зустрівся з Володимиром Зеленським, а ще заявив, що передасть Україні французькі винищувачі «Міраж». Це революційна заява, як на мене. Та підтвердив відправлення французьких інструкторів в Україну. Радіо «Франс Інтернаціональ» раніше цитувала представника чеського уряду Томаша Копечного, який казав, що увага Франції до регіону Центральної та Східної Європи нині найбільша з часів Наполеона. Чи згодні ви з цим? Чому так або ні? Я згоден з тим, що президент Франції розуміє, що в Європі, маю на увазі в західній частині цієї Європи, виникає вакуум лідерства. А оскільки святе місце порожнім, як ми знаємо, не буває, це лідерство треба брати на себе. Тобто він зараз, образно кажучи, бере штурвал на себе і хоче показати всім, що Франція готова бути політичним і воєнним лідером Європи. І робить це дуже впевнено, дуже спокійно, навіть так, знаєте, дещо, до певної міри навіть цинічно відносно Росії. В Росії бісяться, в Росії це сприймають як те, чого не повинно було бути в принципі, і тут начебто от така от колосальна зміна позиції. Насправді, я думаю, там більше зміна позиції відносно того, хто буде першим, Франція чи Німеччина. І от зараз, по-моєму, Макрон чітко показує Шольцу, якщо ти не здатний приймати рішення, то рішення буду приймати я. І робить це дуже впевнено, дуже, я би сказав, навіть красиво. От відносно, і саме тому от такі от речі, про які ми щойно згадали, про міражі, хоча їх там, на жаль, не дуже багато, 20 штук, і вони не найновіша техніка, але поза тим,
Ну, дуже чіткі меседжі про те, що, будь ласка, ми за те, щоб французькою зброєю били по території Росії без будь-яких обмежень, долетить до Мурманська. Слава Богу, ну, не долетить, ну, будемо думати, як це зробити далі. І таке інше. Тобто, мені здається, це перехід Франції в особі Макрона, чи, верніше, спроба Франції в особі Макрона заявити про те, що ми, французи, повертаємося в велику політику, і ми будемо впливати на глобальний розвиток подій. Якщо Німеччина цього робити не хоче, ну що ж, це вибір Німеччини, але ми будемо йти вперед. І, до речі, це дуже позитивний для України момент, тому що та сама Німеччина, дивлячись, що її обходять і зліва, і справа, починає рухатися в правильному напрямку. Тут починається змагання уже між союзниками, аби не залишитися далеко ззаду. І це нам на користь.